Тобто, коли був обстріл, тут були всередині пацієнти, да? Ну, це була моя палата, тут була ванна напроти, тут народився Остап. Ну як, він тут народився, але ми лежали тут і на дивані. Ну це ж було коли вже? Рік тому? Да, це була моя палата. Ці дві палати. От як вона виглядає зараз. Це що справа, я так не вішу. Тобто вони прицільно сюди мітили? Да, вони думали, що тут знаходиться наш снайпер, тому сюди стріляли. А звідки це вони стріляли? З дороги. З Житомирської траси, так? Прямо це звідси, так? Да? Ось, під моста. Раз, позиція їхня була. І там, де вони вдома знаходяться, їхня друга позиція була. Там же ж вони окопані були в посадку. А це якого числа було приблизно? Десь в початку березня. Ви знаєте, коли війна, то чисто особо не порятує. Так, ми теж не орієнтуємося. Настя, але це нормальний, да, був приватний, такий? Приватний, пологовий. Ну, там, один з кращих, насправді. Де платно все, але дуже хороші умови, і тут багато сиянок, вони вам привели дітей. В шоці від того, як це все виглядає зараз. Інтенсивної території, ага. Блок стаже прострелений. Коли працювали тяжкою технікою, от сюди сюди подивитись, де закінчується собі білий дім. Подивитись, угу, бачу. Вони далі туди не їхали, бо за нами цей поселок був. Вони знали, що ми там посилюємося, тому вони їх передали. Ми теж не могли самовольно піти їх до бойового наказу. А чому ви кажете, що бойовий дух у них не дуже... Ну, тому що якщо був бойовий дух, вони пішли далі в село. Там не далеко показали. Там ж наша артилерія теж стояла. У них штаб. Там далі ви подібите. На Макарівці, так? Да? Ні. Штаб у них. Оце, де бачите, посадка. Да. Ось ближайший. А то далі такий лісочок. І вони там сиділи, да, типу, там, да? Там штаб був. Там, де мост. Ви можете по цій стороні по лівій з'їхати. Ага. Там котежні такі, містечко котежні. Okay. Ви там приїдете, станете. Там буде така недостроєна база, от така. Іменно там, де я показав, де от далі лісочок.
там не достатньо гладно. Ми контролювались і гладно перевірили, як контролювали. Після чого вони відступили далі в посадку і потім в сторону Гостомеля. Це вже, скажімо так, залишки їх. Ну, тобто, знаєте, кажуть, що вони відходили добровільно звідси, але виходить так, що ви їх вибивали, реально робили операцію з очищення Київської області, правильно так? Це так говорять.